країні стартував опалювальний сезон. Втім, тепло поки дали не в усіх населених пунктах. Рішення про початок теплопостачання ухвалюють органи місцевого самоврядування на основі погодних умов. Коли буде тепло в оселях дніпрян? Чи готове місто до зими? Що з тарифами? Та за яких сценаріїв опалювальний сезон може розпочатися невчасно? На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це директор комунального підприємства «Теплоенерго» Дніпровської міськради Андрій Клименко. Пане Андрію, рада вас бачити, вітаю. Доброго дня. Досить об'ємну і актуальну тему маємо сьогодні для обговорення. І перше запитання – це те, що, напевно, найбільше турбує дніпрян. Коли ж розпочнеться опалювальний сезон? Якими на те мають бути підстави? Підстави – це температура повітря, середньодобова плюс 8, 3 доби повинно бути, тоді ми можемо вже прийняти рішення починати опалюваний сезон. Середньодобова температура плюс 8? Так. Да. Чи є вже орієнтовна дата, якщо опиратися на прогнози синоптиків, приблизно коли це може статися? Ну, приблизно, я думаю, що якщо, як то кажуть, досвід тих років, то десь... Ну, до кінця місяця, де тут може буде. Будемо розраховувати на середню добу. Чи зважаєте ви на прохання, побажання людей, от коли приймаєте таке рішення? Звісно, бувають потім, якщо є люди, яким жарко може бути, комусь холодно. І коли ми починаємо опалювальний сезон включати, то люди бувають часто, ну, обурені, приходять сваритися, що от на що ви включаєте, ще рано включають. Ну, ми вже скажемо. Це ті, які бажають економити. Так, да, кажуть, на що, навіщо нам раніше гроші платити, каже, ну, трошки затягнуть хочуть всі. Як можна оцінити технічну готовність Дніпра до нового опалювального сезону? Що вдалося зробити на цей час? Які питання залишаються проблемними? На цей час у нас проблем немає ніяких. У нас все, що ми запланували виконати, ми виконуємо і виконали. Вже на 97% у нас все готово. Ще зараз ми замінили 29 котлів, 52 насоси міняємо енергоефективних, ізоляції 25 кілометрів, 36 кілометрів, трас поміняли. Виконано багато роботи і люди підготувалися, ну, дуже ретельно до цього, щоб, ну, опалювальний сезон був розпочатий вчасно. Розпочатий, да. Відомо, що «Теплоенерго» є одним із найбільших теплопостачальників Дніпра. Скільки будинків, освітніх закладів, лікарень забезпечуєте опаленням станом на тепер? Ну, на сьогодні в мене 3147 будинок, який ми опалюємо. 201 заклад освіти і 166 закладів дошкільної освіти. І ще одне запитання, яке, напевно, дуже турбує наших телеглядачів. Чи зміняться норми тепла в новому опалювальному сезоні? На скільки градусів у своїх оселях можуть розраховувати люди? Ні, нічого не міняється, ми не змінюємо температурний. Як було 18 санітарним нормам, так і мінімум 18, то буде все добре. І все ж, якщо температура нижче тієї норми, про яку ви сказали, чи можуть люди розраховувати на перерахунок? Як взагалі це фіксувати, куди повідомляти, яким має бути алгоритм дій? Якщо у людей виникають проблеми з тим, що в них нижче 18 градусів, там, ми взагалі нараховуємо по лічильнику, який стоїть на будинок. Скільки калорій лічильник потребив, то ми нарахували. А якщо люди є, які виникають питання, що їм холодно, вони можуть звертатися до себе в облдержслужбу, до балансоутримувача, в аварійку. Виїжджає комісія, виходить комісія на місто з балансоутримувачем, заставляється акт. І тоді вже будуть, ну, другі нарахування. Ну, якщо вже заговорили про тарифи, якими вони є станом на тепер і чи планується їх підвищення? Підвищення не планується. У нас зараз тариф 1741 гривна за гігакалорію. І ми вже більше 3 років тариф не підвищимо для населення. Втім, з'явилися по ній штрафи, точніше, вони повернулися, бо Кабмін зняв мораторій, так? Так, зняли мораторій, і тому ми, ну, є боржники, які зовсім не платять, є боржники, які
так, коли до суду подаємо. І намагаюся вже потім домовитися з вами. Потім, так, можна з нами домовитись, можна заключити договір на реструктуризацію борга. І, в принципі, ми йдемо на зустріч до людей, щоб допомогти їм. У якому випадку споживача можуть відключити від теплопостачання? От якою це має бути сума боргу? Залежить від того, що якщо в нього дисципліна зовсім відсутня для оплати, є люди, які йдуть на зустріч, заключаються договори на реструктуризацію, вони можуть платити частинами і літом можуть сплачувати частину, не тільки в опалювальний, що місяць в місяць люди платять. Да, це, ну, є люди такі дисципліновані, є, ну, а є ж ті, які не дуже хочуть платити. Тому ми подаємо до суду і потім ми можемо, якщо боржник, сума боргу може бути різна. Якщо 20 тисяч, там, ну, люди, ми за 20 тисяч їх не відключимо, але ми будемо з ними розмовляти, щоб люди теж розуміли, тому що ми ж теж повинні давати людям тепло, і нам треба з підприємства ті ж матеріали купити, ну, забезпечення, щоб були люди, щоб працювати. І якщо не домовляємося з людьми, то приходиться, ну, можна відключати. Тобто відключити ви можете тільки у тому випадку, якщо вже є рішення суду. Злосні неплательщики, які. Зрозуміло. Які борги населення Дніпра перед теплоенерго? От давайте для порівняння, якими вони були на початок опалювального сезону минулого року, якими є станом на тепер? Минулого було 1,166 мільярда, а зараз 1,268 мільярда. Це багато чи мало, от, якщо говорити про те, що наскільки він виріс? На 100 мільйонів виріс. За міжопалювальний сезон. Війна вплинула якось на цю ситуацію? То, якщо провести паралелі там до війни і зараз, люди більше чи менше все ж стали платити? Вплинуло, ну, як кажуть, і так, і так. То, що багато людей просто повиїжджало, закривали свої оселі. І а вони продовжують опалюватися? Ну, звісно, вони продовжують опалюватися, і вони можуть знаходитися за кордоном і не платять. А є люди, які, да, там хтось воює, хтось, ну, нас же всіх зараз війна, кожну сім'ю зачепила в нашій країні. Є люди, які, ну, платять нормально, але все одно на 100 мільйонів у нас збільшився борг у людей. Звісно, війна повпливала на цей стан тяжкий. Пане Андрію, поки ми з вами спілкувалися, нам у месенджер писали наші телеглядачі, деякі запитання ми вам покажемо і озвучимо. Добре. Тож, перше запитання. Під час війни у мене виник борг перед КП «Теплоенерго». Як я можу уникнути санкцій, як зменшити фінансовий тиск у опалювальний період? Бо платити всю суму в місяць не маю можливості. Це вже те трішки, чого ви торкнулися. Да, я повторюся і хочу, щоб люди розуміли, у нас є там абонслужба в кожному районі, вони знають, куди, хто їм приносить квитанції, звідки все, вони можуть туди прийти по місту і домовитися, розписати, ну, графік виконання там на рік, там на півроку, на півтора роки, щоб можна було розстрочку робити і сплачувати частинами, щоб людям було, ну, легше. Тобто знаходити індивідуальний підхід до кожного споживача. Да. Нам, до нас люди, як коли звертаються, ми завжди готові допомогти, сісти, перебалакати, як краще зробити, щоб кожному було зручно. Тому що люди від нас, ну, потребують, щоб у них було тепло, щоб їм було комфортно. А нам же за це треба якось теж розрахуватися за газ, розрахуватися за світло, матеріали закупити, заробітна платня людям. Об'єм роботи в нас великий, підприємство здорове, тому, ну, нам теж треба, щоб люди нас теж розуміли, вони ж хочуть тепло, нам так треба їм в цьому допомогти. І ще одне запитання, ми теж вже трішки торкнулися цієї теми. Чи очікувати нам на підвищення тарифів на опалення у зв'язку зі складною економічною ситуацією в країні через війну? Скажу чесно, ні, нічого не планується, підвищення ніяких не планується. Принаймні на цей опалювальний сезон. Ну, поки війна, мабуть, так і буде. Тож тарифи не підвищують, і це гарна новина для людей. Втім, ну, не знаю, напевно, не дуже втішно для КП «Теплоенерго», адже ви сказали, борги ростуть. Борги ростуть, чи вдається проводити планові ремонтні роботи, оновлювати обладнання, чи на все вистачає коштів? Хто вам у цьому допомагає? У нас після кожного закінчення опалювального сезону проводиться, ну, кажуть,
планові роботи, випробування тепломереж тиском. Дивимося, деякі насоси, деякі котли треба що замінити, треба що можна підлагодити. Ми, ну, де ізоляцію поміняти, де теплотрасу замінити. Ми робимо це плани, графік. І якщо у нас не вистачає коштів, нам дуже допомагає в цьому міська рада. Ну, міська рада йде нам на зустріч, вони теж розуміють, що таке містяни повинні бути з теплом, а нам підприємству треба підготуватися для того, щоб у людей було тепло, і ми підпрацювали гідно. Весь опалювальний сезон. І тим паче, що я казав, що ми ж повинні розрахуватися за світло, за газ, тому що нам, щоб газ отримати, нам треба меморандуми, ну, щоб були всі виконувалися, міська рада де гарантом. І нам, ну, тяжко, але ми працюємо, і люди в нас ні разу не було, щоб осталися без тепла. І навіть якісь аварії ми за одну добу можемо виконати здоровий об'єм роботи. І все ж, на превеликий жаль, ворог не полишає спроби вивести з ладу наші енергетичні системи. Ми розуміємо, що від блекаутів ніхто не застрахований. Чи вдалося забезпечити генераторами котельні, теплові господарства? От на випадок тривалих відключень електроенергії, а ми вже знаємо, що це, з цим ви вже стикалися. Да. Чи буде тепло в оселях дніпрян? Досвід у нас є по минулому року з цими блекаутами. Да, ми, ну, підготувалися, ми вже встановили 181 генератор і ще плануємо 118 доставити. Об'єм робот дуже великий, непередбачений. Це теж матеріальні затрати, ресурси, робоча сила, яка повинна, ну, розуміти, як з ними користуватися цими генераторами, як запускати, як їх технічно обслуговувати. По теплопунктам, по котельням максимально генератори вже поставили такі, які є. Ну, в принципі, плануємо далі, щоб люди були з теплом. До речі, ми запитали у містян, як вони готуються до зими та як налаштовані її пережити. Пропоную послухати опитування, після чого продовжимо розмову. Холодно у вас зараз в квартирі вдома? Тепло, тепло. Ми навіть вікно відкриваємо ще. Що не підтаплюєте? Ні, ні, нічого. Та нормально, кондиціонером підтаплюємо. Ми в будинку живемо. У нас котел на дровах. І топимо. Ми самі вже вирішуємо, коли будемо включати. Тепло, тепло, нормально. Ще не підтаплюєте? Ще не підтаплюємо. Для мене комфорт 16-18, так що будемо зимувати. Ні, ні, не тепло. Холодно? А холодно. Якось підтоплюєте вже? Не топлять. Не підтоплюємо нічим, поки ще держимося. І холодно. Якось підтаплюєте? Ну, поки ні. А взагалі, ну, діти малі, то... Як чи... зігріваєтесь? Поки ніяк. У нас просто на електриці все, тому у нас тепло. Електроопалення? Так, так. А ми в своєму будинку живемо, у нас тепло. Уже підтаплюєте? Звісно. А як взагалі готуєтесь до зими? А чого готуватися? Вікна утепляємо, як можемо. І все. Найбільше грошей в нас немає. А в нас генератор, приватний будинок, тому думаємо, що сподіваємось на те, що буде все добре. Максимально запасаємося всім, що на батарейках, що можна заряджати, всякі ці лампи, які заряджаються. Ну, акумуляторів нема, генераторів нема, павербанки таке є. Надіюся, буде все хорошо. Як всі, готуємося. Головне, щоб мирне небо було. А все остальное будет. Пауэрбанки, різні способи, все ще є. Там, не знаю, у бабусі, в неї газовий котел, тому до неї частично будемо їздити. Якось будемо. Обігрівач в мене є електричний, але я минулого року майже не включала. Ну, одягатись треба, чайок гарячий, рухатись треба. Ми почули, люди налаштовані оптимістично, і все ж, до чого нам всім готуватися? Чи можна повністю покластися на тепловиків, які вже загартовані викликами зим 2 років війни? Да, вони можуть покластися на тепловиків, тому що тепловики готові працювати 24/7. І все, що для того, щоб люди не почули якогось, як в прошлому році, блекаутів, ми, ну, набагато готові, вже загартовані цим досвідом таким нелегким. Так що можуть розраховувати, 24/7 тепловики працюють.
Наступне запитання – як зберегти тепло у помешканні? Що ще можна зробити, встигнути зараз, щоб ви порадили нашим глядачам? Ну що, то що як стандартна процедура, це як мінімум ущілля всі закривати, міняти дерев'яні вікна на металопластикові вікна, обігрівачами якимись запасатися таким, що може навіть від павербанка щось гріти, там, ну, щоб максимально утеплюватися і чекати, що все буде добре. Чудово. Маємо ще декілька запитань від наших глядачів. Тема дійсно зараз актуальна. Я проживаю у багатоповерхівці на 8-му поверсі. В разі блекаутів у мене немає не тільки світла, а й води. Яке відношення теплорозподільчі пункти мають до подачі води на верхні поверхи? Чи буде там вода у разі можливих блекаутів? Що ми зробили? Там знаходяться водоканальські насосні підкачувальні, які роблять від мережі. І якщо немає світла, вони вимикаються і не дотягує, ну, мережі городської тиску, не дотягує до верхніх поверхів, там, до шостого. Максимально, що ми зробили, ми поставили генератори на всі теплопункти, які були в нас дуже проблемними, де високоповерхівки. І якщо будуть, ну, не дай Бог, будуть блекаути, як ви кажете, то ми зможемо в піковий режим, піковий час, коли люди там збираються, там, 6 ранку до 9 ранку і там 6 вечора там, до 10 вечора. Тобто в такі пікові моменти ми зможемо запускати генератор, щоб люди могли більш комфортніше себе почувати. Я думаю, це гарна новина для наших містян. І ще одне запитання маємо. Ми часто чуємо про те, що зима для українців буде складною. Які обставини можуть призвести до відключення теплопостачання в домівках через дії ворога? Чи може таке статися? Ну, це дуже важко зробити так, щоб конкретно не було багато районів, в великому районі, щоб будинків багато було без тепла. Ми можемо перемикатися з однієї ветки на другу ветку, можемо перемикатися. Якщо не буде прямих вражень по об'єктам, ну, з інфраструктури, то ми нічого таких не критичних поруже. Ситуацій виникати ні, не буде. І ще одне запитання, встигаємо обговорити. Це теж те, трішки ми вже торкнулися його. Чи будуть у цьому році топити менше через війну та складну економічну ситуацію в країні? Ні, не плануємо. Плануємо працювати в штатному режимі. Минула зима була теплою. Якщо у цьому році буде мінус 10 і нижче, це вже критично для нас? Чи буде тепло в оселях Дніпрян? Я вам скажу, я вже багато років працюю на цьому підприємстві. І у нас було і мінус 25, і ми працювали. Працювали і всі були з теплом. У нас є достатньо обладнання, яке може ті котли. Але ж враховуючи ситуацію зараз, виникнення екстрених ситуацій, роботу котелень на генераторах. Ну, ми ж це теж враховуємо, що може, якщо будуть якісь моменти такі, то ми можемо на генераторах відпрацьовувати. Коли мінус 10, там, і ми працюємо на генераторах, є там, які воздушні тепломережі йдуть, ми повинні зробити на це більше акцент, тому що ті, що під землею, труби йдуть, їм нічого не страшно. Ті, що йдуть поверху, то ми одразу будемо їх на генератори підключати, котельну переключати, щоб вона працювала і тепло подавала. Тобто резерв відповідного обладнання, аварійних служб, у тому числі людей, станом на сьогодні він є? Все є, так. Все укомплектовано, всі готові. Чи будуть школи, садочки та лікарні під'єднувати до опалення раніше за заявками, як це було зазвичай? Так, досвід показує, що ми кожного року, коли в нас почали лікарні, дитячі садочки, школи, вони до нас звертаються, і ми їх починаємо пускати взагалі по першу соціальну сферу, ми пускаємо перших. Вже когось під'єднали із соціальної сфери до опалення у Дніпрі? У нас є лікарні, які працюють вже з теплом, у нас є лікарні з теплом, і школи поки ще не запускали, тому що ще й температура дозволяє, і ще й не було звернень до нас. Ну і останнє запитання до вас. Куди звертатися людям у випадку відсутності
тепла впродовж тривалого часу, так, або ж якщо температура нижче норми, про яку ви говорили, це плюс 18. В аварійну службу, в абонслужбу можуть звертатися. Вони телефони є, в них на квитанціях всі вказані адреси і телефони, куди можна буде телефонувати, звертатися. Ну, люди у нас досвідчені, вони всі знають, куди звертатися і кого де знайти. Дуже дякую вам за вичерпні відповіді, дякую за корисну інформацію. Але так, як ви сьогодні у нашій студії вперше, хочу запропонувати вам бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей, якщо не заперечуєте. Не заперечую. Починаємо. Що вас, пане Андрію, надихає у вашій роботі найбільше, а що найбільше засмучує? Надихає мене більш те, що я люблю це підприємство, я вже на ньому багато років працюю. Мене скільки років, до речі? Вже 10-й рік. В мене дуже хороший колектив, в мене дуже дружній колектив. Мене там люди відверті, добрі, щирі і працьовиті. Дуже хороші фахівці. І в мене люди допомагають, і військовим допомагають. У нас є жіночки, які завжди випікають пиріжечки, смаколики роблять. Ми це в шпиталь відвозимо, постійно закупляюсь. Там, ну, у нас так, дуже дружній народ. Згуртований дружній колектив. Дружній колектив, тому що якщо кожного зачепила війна, і ми всі один одному в цьому підтримуємо, допомагаємо. І, ну, дуже а що найбільше засмучує? Напевно, скажете, скарги споживачів чи ні? Так. Да. Дуже скандальні споживачі засмучують, коли приходять на прийом до мене там, або на підприємстві, бувають, пишуть всякі кляузи там. Ну, бувають скандальні, так. Да. Ну і засмучує взагалі війна наша, тому що у нас є працівники, які воюють, яких хочуть забрати, а це, ну, не дуже приємно, тому що, ну, всі ми люди і всіх, якби, ну, і слава нашим військовим, які допомагають нас. Завдяки їм ми можемо працювати. І трішечки про особисте розпитаю. Знаю, що ви майстер спорту з дзюдо, так? Чому саме цей вид спорту обрали для себе? Ну, як діти. Діти завжди щось з дитинства пробують. Хтось там плаванням займається, хтось баскетбол, хтось футбол. Ну, мені подобалося дзюдо. Мені дуже сподобалася боротьба і це, ну, було дуже класно. Коли у вас з'являється зараз вільний час, як ви любите його проводити? Коли з'являється вільний час, я його люблю проводити зі своїми близькими, з рідними, з дітворою, розважатись, там десь поїхати, покататись, щось там, ну, провести час, так як люблю свою родину, скучаю за ними і стараємося проводити зі своїми близькими, рідними. Чи є у вас хобі, захоплення? Якщо так, то які? Хобі, захоплення, ну, рибалка інколи буває. До війни мисливцем був. Це такі суто чоловічі захоплення. Так, да, так. Да. Собак я дуже. У мене собаки. У мене три собаки. З однією собакою я подорожую по містам, по виставкам. І вона має якісь досягнення? Так, да, чемпіон України у мене. Стофаширський тер'єр є. І алабай, і французька бульдожка в мене. І, до речі, про подорожі. От улюблене місце в Україні. Куди ви завжди раді повернутися і чому? Завжди радий повернутися я в своє любиме Дніпро. Моє любиме місто. І я завжди радий сюди повертатися. А коли десь подорожувати, мені Одеса дуже подобається. Таке колоритне місто, таке, ну, привітний народ там. І в мене там рідня є, яку я люблю, ну, провідувати, їздити. Ну, а так, Западна Україна, це так, приїхав, там свіжим повітрям подихав, а завжди люблю повертатися в своє рідне місто Дніпро. Дуже дякую вам за цей бліц, за той настрій, з яким ви сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, директор комунального підприємства «Теплоенерго» Дніпровської міськради Андрій Клименко був гостем моєї студії сьогодні. Цей етер, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також у соцмережах медіахолдингу «Відкритий».